6 пожеж за добу. Така кількість загорянь у Чернівецькій області б'є всі рекорди. У селі Карабчеві Вижницького району від короткого замикання електропобутового приладу згоріла літня кухня. Пожежу побачили сусіди, які вранці прийшли провідати домовласницю. Але на той час приміщення вже було заповнене вогнем. Люди одразу ж викликали рятувальників, які локалізували загоряння. Однак врятувати життя жінки, що перебувала у будівлі, не вдалося. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу у Вижницю для встановлення причини смерті. Вогонь знищив ліжко, побутову техніку, речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа сталася у селі Топорівцях Новоселицького району. Там горів житловий будинок. Жінка 1938 року народження, вона вранці намагалася розтопити піч, для цього запалила свічку. Однак через необережність від свічки загорілися одяг, в який була одягнута жінка. Дим помітив перехожий, він за допомогою підручних засобів ліквідував вогонь, але не обійшлось без трагедії. Всередині будинку знайшли тіло жінки без ознак життя. За минулу добу вогнеборці врятували від знищення 4 будівлі та автомобіль. Наталія Гатеш, Чернівецький промінь.